Парламент є атрибутом будь-якої держави. Найбільш повно свої функції парламент, звичайно, виконує в демократичній правовій державі. Йдеться про те, що саме в такій державі парламент є повною мірою органом законодавчої влади, повною мірою органом установчої влади, представницьким органом і органом, який наділений і здатний реалізовувати ті повноваження, які визначені у основному законі, у Конституції. Місце парламенту в системі органів державної влади визначається тою системою, яка існує в відповідній державі. Існує кілька таких систем. Існує система парламентська, президентська і змішана. Парламентсько-президентська або президентсько-парламентська. Відповідно, у парламентській республіці парламент наділений найбільшими повноваженнями. Саме там він формує уряд, саме там він має найбільший вплив на здійснення влади у державі. Також дещо менший, але все ж таки значний вплив парламент має в умовах парламентсько-президентської республіки. Однак це не означає, що в умовах президентської або президентсько-парламентської республіки парламент знаходиться десь на узбіччі здійснення влади і позбавлений можливості впливати на ситуацію у державі. Йдеться про те, що в будь-якому випадку, яка б це не була форма правління, парламент є органом законодавчої влади. Тобто лише парламент приймає закони, лише парламент визначає на найвищому, на законодавчому рівні порядок регулювання найважливіших суспільних відносин. Також, яка б не була форма правління, парламент є представницьким органом. Тобто він обирається всенародно, він є колегіальним органом, він формується не шляхом призначення, а шляхом обрання, незалежно від виборчої системи. І, відповідно, він на визначений законом і Конституцією час представляє інтереси виборців, інтереси електорату. Чи то 4 роки, чи то тепер 5 років в Україні. От, власне, і він є відображенням і тим віддзеркаленням суспільства, настроїв суспільства, структури суспільства. І от таким чином. Також парламент, він, звичайно, ці повноваження, якими він наділений, він їх реалізує вже з рахуванням того, яка система в конкретній державі є, щодо формування інших органів державної влади. Ну от в даному випадку те, що я говорив про форми правління, має безпосередній вплив на те, яким чином формується уряд. От, власне, в парламентських республіках уряд формується парламентом. І це є найважливіша, найтака основна відмінна риса форм правління, які дозволяють визначити, а яка форма правління в відповідній державі. Отже, якщо уряд формується парламентом, це однозначно парламентська форма правління. Якщо ж парламент усунутий від формування уряду повністю або частково, то, очевидно, йдеться про те, що це або парламентська форма правління, або президентська форма правління, або президентсько-парламентська форма правління. Коаліція депутатських фракцій. Тобто союз партій, представлених у Верховній Раді, які беруть на себе відповідальність щодо формування уряду і беруть відповідальність за стан справ в державі. Власне, це те поняття, яке зумовило виникнення певних проблем щодо констатування наявності або відсутності коаліції. Конституція в даному випадку не досить чітко це все виписує, вона найбільш так повно виписує порядок формування коаліції, а от її припинення – ні. І тому от ті події, які пов'язані були з підписанням президентом указу про дострокове припинення повноважень Верховної Ради, вони якраз були пов'язані саме з тим, що у Верховній Раді, на його думку, була відсутня коаліція, а відповідно це є підставою для дострокового припинення повноважень Верховної Ради України. Ну, зрештою, напевно, так і є, бо Конституційний суд не скасував цей указ президента, а він констатував те, що має місце політико-правовий конфлікт між Верховною Радою і президентом. Законодавство чітко не регулює порядок припинення повноважень коаліції, перезавантаження цієї коаліції. І послався на статтю 5 Конституції України, яка каже, що єдиним джерелом влади і носієм суверенітету є народ. Ну, якщо так, то от нехай народ і вирішує. І, власне, Конституційний суд в даному випадку, не скасувавши указ президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради, і не став на перешкоді проведення дострокових виборів. Таке є поняття у конституційному праві як парламентаризм.
Парламентаризм – це є поняття, якраз яке дає відповідь на питання про впливовість парламенту, про його важливість і про можливості парламенту щодо впливу на суспільно-політичне життя у державі. Повноправність парламенту залежить від форми правління. В Україні ці форми правління дуже часто змінювалися. Тут Україна універсальна взагалі держава. Так часто форму правління не змінювала жодна держава. Це один момент. А другий момент, що той спосіб, в який змінювалися ці форми правління, також є унікальними для України. Ну, здавалося б, 96-й рік все починається як найкраще. Так? Приймається Конституція. За оцінками західних, європейських, так і міжнародних експертів, це чи не найкраща, а в кожному випадку одна з найкращих конституцій. Тобто все чудово. Однак приходить якийсь час і з'ясовується, що не зовсім так, бо помаранчева революція у 2004 році, яка мала місце, вона висвітлила ті проблеми, які дійсно мали які тоді характеризували тодішню політичну і правову систему України. І мав місце такий суспільний консенсус щодо необхідності обмеження повноважень президента. Справді, тоді президент Леонід Кучма, який був дві каденції главою держави, він зосередив, концентрував таке серйозну владу, серйозні повноваження. Ну і так здалося більшості і в суспільстві, і відповідно в парламенті, який відображав настрої суспільства, що повноваження глави держави варто обмежити. І були внесені зміни до Конституції 8 грудня 2004 року, які якраз і змінили форму правління. Відповідно, з президентсько-парламентської ми перейшли до парламентсько-президентської форми правління. Багато чого змінилося, але суть тих змін полягала лише в тому, хто буде формувати уряд. Якщо до того це робив президент, фактично одноособово лише за тим винятком, що він погоджував з Верховною Радою кандидатуру прем'єр-міністра, також міністра оборони і закордонних справ, то після 2004 року президент втратив це повноваження. Повноваження щодо формування Кабінету міністрів і його відставки перейшло виключно до Верховної Ради України. І з'явилося нове поняття – коаліція депутатських фракцій. В Україні з 91-го року було кілька таких серій, періодів апробації різних форм правління. Ну, первинно, в 91-му році, коли була проголошена незалежність, власне, чітко ця форма правління визначена не була, тому що Конституція була прийнята аж в 96-му році, через 5 років після проголошення незалежності України. І от в тій Конституції, яка була 28 червня 96-го року прийнята, була відповідно закріплена та модель, коли в Україні є змішана форма правління, але вона десь характеризувалася як президентсько-парламентська форма правління. І вона означала, що уряд, Кабінет міністрів формується президентом. Єдине погодження, яке парламент давав, це було погодження на призначення президентом таке прем'єр-міністра України. І все. Далі уряд формувався лише виключно президентом України. Тобто призначення будь-якого міністра, ну, за винятком міністра оборони і закордонних справ, там також погодження було Верховної Ради, а всіх інших міністрів, їхнє звільнення – це однозначно була компетенція президента України. Тобто Кабінет міністрів був чітко зорієнтований на главу держави, бо він розумів, що від нього він залежить. Тому будь-який міністр розумів, хто його керівник, хто його, від кого він залежний. Така система, вона існувала в Україні тривалий час, аж поки у 97-му році дещо не було змінено виборчу систему і було запроваджено пропорційно, змішану виборчу систему, тобто мажоритарно пропорційну. І от ця форма правління, яка була у 2004 році змінена, вона проіснувала в Україні лише до 30 вересня 2010 року, бо, знову ж таки, це було пов'язано з приходом до влади іншого президента. І у 2010 році, так би мовити, руками Конституційного суду змінюється форма правління. Тобто, знову відбувається повернення до президентсько-парламентської форми правління. Ну і знову ж таки, ми наступаємо, ну, ми в розумінні суспільства, держава, фактично на ті самі граблі, тому що за кілька років глава держави тодішній по факту узурповує державну владу, користуючись повноваженнями щодо повернутими йому повноваженнями щодо формування і припинення діяльності уряду, він концентрує справді величезні державні політичні повноваження. Ну і це все закінчується громадським спротивом Революції Гідності.
І за підсумками цих всіх подій Верховна Рада приймає закон про відновлення дії Конституції зразка 2004 року. Тобто про обмеження повноважень президента і посилення повноважень парламенту, зокрема щодо формування уряду. Бо, як ви розумієте, від формування уряду, від того, хто має повноваження щодо формування уряду, тобто призначення прем'єр-міністра, призначення міністрів, будь-яких міністрів фінансів, палива, енергетики, там, освіти, науки, оборони, внутрішніх справ, дуже важливо, залежить те, хто буде здійснювати владу в державі протягом визначеного періоду часу. Тому за це відбувається така запекла боротьба. А заручником цієї боротьби, на жаль, стає Конституція. Тому кожен раз, коли відбувається така кардинальна зміна у політичному житті держави, то ті, хто опиняється на коні, вони першим ділом беруться до Конституції і пробують змінити відповідні її положення, так би мовити, під себе, щоб зручно було здійснювати своє правління і якомога довше це якби пролонгувати. От така система, вона в Україні відновлена була у 2014 році. І нагадаю, що це є парламентсько-президентська форма правління. Тобто форма, при якій глава держави є, він обирається, він має великі повноваження, однак парламент його урівноважує, і парламент має переважні права у формуванні уряду, формуванні Кабінету міністрів і визначенні напрямків його діяльності. Ось.